Добрий ранок, всім привіт. Вирішила познімати трошки українською мовою, щоб попрактикуватися. Хочу зняти відео типу Get Ready With Me. Збирайся зі мною. Я дуже-дуже люблю дивитися відеоволок категорії, де зірки збираються, показують свій макіяж, всякі б'юті-тіпс. І хочу теж щось таке зняти. Тому що коли я фарбуюся, я так розмовляю з самою собою, уявляю, що я записую такі відео. Так що так, почнемо. Приберу своє волосся, бо я ще навіть не вмивалася. Покажу також свій догляд за обличчям. Як я готую свою шкіру обличчя до макіяжу. Першим чином я вмиваюся. Далі я використовую ось такі от рейд для мивання від Zainabaji. Я зовсім трошки беру. Він з гранулками. І мені дуже-дуже подобається, як він пахне. Такий м'ятний аромат, але солодкий. І змиваємо. Я вже досить давно не користуюся звичайними рушниками, многоразовими для того, щоб витирати своє обличчя. Зараз я витираю тільки паперовими рушниками, але у мене їх немає зараз, тому я просто протру обличчя ватним диском. Трошки прибрала зайву вологу. І далі я використовую ось такі от пец. Як це сказати? Вони типу як ватні диски, але вони пропитані сивороткою. Я використовую це як тонер. Мені мій косметолог з України провела консультацію онлайн, поки я була в Лондоні. Вона мені порадила також цей гель для вмивання, яким я тільки що користувалася, і порадила інший тонер, не такий, як у мене зараз, не цей. Але через те, що в Великобританії все трошки серйозніше з професійною косметикою доглядовою і взагалі з ліками, там просто так тобі їх не продадуть, тобі має лікар їх виписати. Zainabaji ти не можеш просто так замовити онлайн в Великобританії. Ти маєш пройти також консультацію. Тож я знайшла сайт, де можна було провести консультацію онлайн. Мені подзвонили і виписали мені цей же ж гель для вмивання, але інший тонер. Ось цей. Тобто вони просто відкрили мені на своєму сайті доступ тільки до цих продуктів, я можу замовити тільки їх. Тому користуємося тим, що маємо. Але потім я хочу замовити той тонер, який мені порадила косметолог з України. Мені дуже подобається, як ця штука пахне таким спиртом. Далі я використовую ось таку от кофеїнову сиворотку від The Ordinary. Вона для зони під очима. Трошки беру так на пальчик. І наношу. Вона від темних кругів під очима. Зволожу свої губи. Ось такий от у мене бальзам для губ від Sisters Aroma. Він додає такого рожевого відтінку відразу. І останній крок у моєму догляді за обличчям – це зволожування. Ось такий от крем у мене від Clinique.
Це все з доглядом. Зараз крем трошки впитається. Також хочу вибачитися за мою українську. Я буду робити дуже багато помилок. Тому що я все життя говорила російською мовою, але я хочу практикуватися розмовляти українською. Тому буде дуже багато суржика, дуже багато російських слів. Вибачте. Можна переходити до макіяжу. Починаю я з CC-крему від Chanel. Він з SPF 50, що мені дуже в ньому сподобалось. Хоч це і CC-крем, але він досить плотний. Мені дуже подобається, як він лягає. Плюс дякуємо нашому догляду за шкірою. Це дуже важливо у підготовці шкіри до макіяжу. Далі консилер. І в консилері я люблю більш щільне покриття. Тому що, як бачите, в мене досить тонка шкіра над коло очей. І через це вона досить темна. І для цього в мене є ось такий от консилер від Dior. Forever Skin Correct. Зверху я також наношу. І розташовую я все це спонжиком. Просто інша людина. Трошки сюди. У мене тут вискочив прищик. І далі я беру ось таку от пудру від Chanel. Вона прозора. Я її наношу на зону очей. Там, де я тільки що наносила консилер. Для того, щоб закріпити його, щоб він не скатувався. Прибираю зайве пухнастим пендликом. Зроблю невеличкий контуринг. Я використовую ось такий от стік, який мені віддала сестра. Я не знаю, що це за бренд. Play Stick написано. Він закінчується. Але мені дуже подобається колір. Бо дуже часто я купляла такі стіки для контурингу. І вони були занадто руді, як бронзер. А мені хотілося щось ось таке холодне. Розташовую я цю зону завжди рухами вгору. І залишки на пензлику я наношу от сюди. Для того, щоб зробити контур обличчя чіткішим. Далі румяшки. У мене ось такі от від Glossier. Вони маленькі, але вони дуже-дуже пігментовані, тому мені не треба багато. Обличчя відразу таке стає свіже. Я також намагаюсь їх витягувати от сюди вгору. Оце
як мені здається, витягує обличчя. І я також люблю наносити трошки сюди. Я десь побачила це і роблю так постійно тепер. Далі брови. Зазвичай я роблю ламінування з корекцією, але без фарбування. Тому я просто їх зачісую. Я їх не фарбую, тому що вони в мене досить густі і темні. І мені подобається, як вони виглядають без фарби. Мені подобається, що немає дуже чітких контурів. Я люблю максимально, щоб вони виглядали натурально. І люблю такі пухнасті брови. Я пам'ятаю, коли я була підлітком, я дуже мріяла бути моделлю. І тоді усіх моделей були такі пухнасті, густі брови. Це був час, коли всі дуже фанатіли по Карі Делевінь. І я дивилась в інтернеті, як же собі відростити такі брови, хоча в мене і так були вони густі. Я мазала постійно касторовим маслом. Тому, дівчата, якщо ви хочете відростити більш густі брови, можу порадити касторове масло. Воно продається в будь-яких аптеках, мені здається. Також знаю, що його використовують для того, щоб відрощувати вії. Я брови зачесую. Я хочу трошки домалювати волосинок ось таким от маркером від Glossier для брів. Відтінок коричневий. Я просто трошки домальовую тут волосинки. Я люблю густі брови. Далі хайлайтер. У мене ось такий від Art Deco. Йому дуже багато років. Мені його віддала мама колись. Я впевнена, що це було більше 4 років тому. Але вони зараз такі не роблять. Але я просто не знаю, де знайти такий самий аналог. І мені треба зовсім-зовсім трішки. Тому вони ніяк не закінчаться. Він просто максимально натурально виглядає. Без крупного шимеру, як, наприклад, у мене є палетка Dior Backstage з хайлайтерами і рум'янами. І от вони занадто яскраві. Вони більш на вечір там. А ось ці якраз ідеальні для того, щоб просто носити в день. Якщо просто хочеться сяйва, але не хочеться, щоб це виглядало занадто. Я люблю, щоб шкіра максимально сяяла. Не люблю матовий ефект. Тому пудру я тільки зо мною навколо очей. Губи. Губи я просто оформлюю олівчиком зазвичай. Я не користуюся ніякими помадами, бо мені подобається мій натуральний колір моїх губ. У мене ось такий от олівчик, не знаю, що це за бренд, написано Triumph of Color. Мені його віддала сестра також. Я трошки виходжу за контур, але зазвичай посередині. Тобто я просто проходжуся по анатомічній зоні контуру губ. Здається, це називається так. І все просто розташовую пальчиком. Я не наношу зазвичай блиск, бо я просто зволожую її нічною помадою губи. І мені цього достатньо. Хочу намалювати маленькі стрілочки. Використовую ось такий от маркер від Glossier. Просто чорний. Буду дивитися в дзеркало. У мене закінчилася пам'ять, тому я тільки що
чистила її і вже намалювала свої стрілочки. Я завжди обожнювала малювати стрілочки. Хто мене знає, той пам'ятає, коли в мене були вони дуже такі великі і графічні. Зараз я іноді роблю навіть менше, чим зараз. Тобто на даний момент у мене такий максимум. Останній виходить це туш. У мене навіх ламінування. Перший раз зробила. Використовую я туш від Gucci. Мені подобається ефект склеєних вій. Я знаю, що є дівчата, які шукають туш, щоб вона не склеювала вії, але мені так подобається цей ефект. Мені здається, що так виглядає прикольніше. І я пам'ятаю, колись мене навіть питала, чи в мене нарощені вії через це. Хоча я просто робила їх трошки склеєними. Мені мама розповідала, що коли вони були молоді і фарбували вії тушу, після цього вони брали голку і розділяли вії. Тобто, щоб вони навпаки були не склеєні. Тоді було так модно. Зараз трошки приберемо зайве. Вії знизу я не фарбую зазвичай. Вони в мене достатньо довгі, і коли я їх фарбую, виглядає занадто, мені здається. Ну, виходить, все. Зараз відрощую свій колір. Тут видно, що в мене він такий занадто руденький. Хочу назад свій русяй. Забула ще і мої улюблені від Sisters Aroma. Я просто обожнюю цей запах. Запах перцю, паленого цукру. Якось так виглядає мій повсякденний макіяж, але зазвичай це без стрілочок. Це я просто була в такому настрої. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалось. І сподіваюся, що я говорила достатньо голосно. І якщо вам сподобалось, будь ласка, підтримайте мене пальцями вгору і коментарями. Дякую за перегляд.